Дивуєшся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як самі перла. Микола Гоголь. Вчимось говорити правильно. Вносити вклад чи робити внесок? В цьому словосполученні, як бачимо, обидва слова потребують заміни – і вносити, і вклад. Вклад – це русизм. Вносити внесок – це тавтологія, якої варто уникати. Тому правильніше буде робити внесок. Наприклад, зробити свій внесок у справу розбудови рідної держави – обов'язок кожного свідомого громадянина. Існуючі закони або чинні закони. Запам'ятайте, будь ласка, що існувати зазвичай можуть люди та живі істоти, а все, що має юридичну силу, є чинним. Наприклад, чинний закон про освіту, чинний закон про мову тощо. Бувший у користуванні або уживаний. У цьому прикладі російське мовне кліше перекладається або окремим словом «уживаний», наприклад, «уживаний дитячий одяг», або підрядною конструкцією «який був у вжитку» чи «в користуванні». Наприклад, «дитячий одяг, який вже був у вжитку». А от слово «бувший» в сучасній українській мові краще не вживати. Пасха, Пасха чи Великдень? Великдень – найдавніше християнське свято, головне свято богослужебного року. В українській мові для його позначення найбільш уживаним є саме це слово – Великдень, тобто Великий день. Слово «Пасха» за походженням давньоєврейське, церковно-книжне. Воно вживається і в літературі, і в діловій мові. І все ж українською правильнішим буде це велике християнське свято називати Великдень. А от словом «пасха» ми називаємо солодкий великодній хліб. До речі, для позначення цієї урочистої страви неправильно буде вживати слово «куліч». Це є калька з російської мови. У протилежність чому чи на противагу чому? Конструкція «у протилежність» скалькована з російської мови в противоположність. Українською треба замінити її на стилістично кращий варіант – на противагу. Наприклад, на противагу усталеним поглядам говорити і писати правильно – це модно. Будемо говорити правильно рідною мовою, адже вона у нас найкраща.